Я би побажав нам всім одного, щоб нарешті появився хоч один президент, патріот тої країни. Тому що всі, хто були, і все оточення їхнє, то були тотальні злодії, мошенники і бандити. Розумієш, не розікрали все, привели ту країну до війни, і нам її розхльобувати, тому що в них стоять заправлені самоліти, вони в потрібний момент чемоданчики загрузять і звалять. А ми будемо то діло розхльобувати. І тому, напевно, ще одне треба сказати, щоб не забувати про те, що та війна вже давним-давно прийшла. То, що її нема тут, не означає, що її нема. Вона є, тому що люди гинуть із Кривого Рогу, зі Львова, із Миколаєва, із Чернігова, зі всюди. Розумієш? А величезна кількість людей в Україні робить вигляд, що нічого не помінялося. Ті ідіотські програми веселі по радіо, знаєш, коли веселими голосами розказують про погоду на Донбасі, наче погоду в Криму, то ужасно, просто ужасно. Це що в день виборів? Да. А я не голосую по тій простій причині, що я не маю за кого. Я взагалі не вірю нікому. А політики, чесно говоря, сьогодні не хотілося б. Я хотіла пішли б... ви, уроди. Ми це обов'язково покажемо.